41 дитину всиновили на Закарпатті за 8 місяців цього року. За аналогічний період минулого таких дітей було 30. Одночасно збільшилася кількість дітей, які підлягають усиновленню, каже начальниця служби у справах дітей Світлана Якімеліна. Під час війни умови усиновлення дещо змінилися. Це усиновлення під час воєнного періоду, то тут би зазначила, з чим часто звертаються люди, чи можуть одинокі люди усиновити, може усиновити незалежно від статі, тобто це якщо чоловік, жінка, неодружені, вдівці, розлучені, вони можуть усиновити дитину. Це перше. З початку воєнних дій заборонено в Україні, в нашій області, усиновлення дітей іноземними громадянами. В країні працюють над зменшенням кількості інтернатів і вже найближчим часом хочуть повністю відійти від такої системи. Натомість стимулюють українців брати дітей під опіку, піклування та усиновлювати. Зважаючи на складну фінансову ситуацію, з обласного бюджету виділили по 50 тисяч гривень одноразової допомоги для патронатних та прийомних родин, а для дитячих будинків сімейного типу – 100 тисяч. Крім того, в області планують зведення будинків для таких сімей за рахунок коштів обласного бюджету та донорів. Фонд Олени Зеленської «Будує в нас в області» розпочали проєкт «Два дитячі будинки сімейного типу» з обласного бюджету спільно з донорами. Ми зараз будуємо 4 такі будинки для дітей, для тих сімей, які переїхали до нас з інших областей і втратили житло, і будуємо нові такі будинки.